Минулого року на комплекс було виділено 5,4 мільйони гривень, які надійшли з Державного фонду регіонального розвитку. У 2016 році виділили ще 2 мільйони з міського бюджету. Безперечно, зіштовхнулися при будівництві з проблемами, однак тепер, за словами міського голови, їх вирішено і спорткомплекс невдовзі повинен запрацювати. Плануємо в кінці цього року його здати. Спорткомплекс буде на 400 сидячих місць. Буде вже сучасне покриття, сучасне ПВ покриття мається на увазі. Щодо інших не менш важливих переваг спорткомплексу, то це безумовно розмір залу 42 на 24 метри, що призначений не лише для тренувань та змагань, а й для вболівальників. Для них заплановано виділити 468 місць. В цьому залі можна проводити вже змагання європейського рівня. Поряд з спорткомплексом планують благоустроїти і прилеглу територію. Надіємося, що ми обов'язково його закінчимо, і ми вже почали благоустрої, перелегли вулиць до нього, щоб воно в комплексі здавалося так, щоб було дійсно приємно і під'їхати, і зайти, і пройти до цього нового спорткомплексу. Як можна було почути, спорткомплекс планують здати в експлуатацію до кінця 2016 року. Це дозволить розвивати в місті практично всі види спорту – від акробатики та бадмінтону до традиційних футболу та баскетболу. А це, в свою чергу, стимулюватиме розвиток спорту в місті та ведення здорового способу життя.